Друзі, всім привіт! З вами знову Олександр Тіка. І сьогодні, якщо ви потрапили на це моє відео, скоріш за все, ви зіткнулися з такою проблемою, що у вас при монтуванні відео у програмі Sony Vegas Pro або Magix Pro або Vegas Pro відстає звук від відео або відео від звуку, тобто ви маєте розсінхрон аудіо та відео доріжок. І сьогодні я допоможу вам вирішити це питання. Все дуже просто. Не буду вам показувати навіть, як це відбувається, коли у вас розсінхрон, тобто ваша картинка не співпадає з вашим звуком. Вона відстає. Давайте я покажу, як це виправити. Ось тут зверху маємо вкладочку Option або опції. Нажимаємо і внизу, в самому низу, маємо на англійській мові вкладочку Preferences або на українській, там налаштування, можливо, буде або ще щось. Зараз, перед тим, як нажати на цю вкладочку, треба затиснути лівий Shift. Затискаємо Shift і вже після цього натискаємо Preferences. Натиснули. Якщо цього не зробити, у нас не з'явиться отут потрібна нам вкладочка Internal. Зараз вона в нас є. Нажимаємо її і бачимо дуже-дуже велику кількість різноманітних налаштувань. Але всі вони нам не потрібні. Нам потрібно лише одне. І щоб його знайти, вводимо на англійській мові тут SO4. Випадає 4 штучки, і нам тут потрібно лише одне, як я вже казав, це Enable SO4 Compound Reader for AVC/M2TS. Ось бачимо, що у всіх вкладочок тут є за замовченням значення True, тобто правда. І у цьому, яке ми знайшли, нам потрібно, щоб це було неправда, тобто false. Пишемо false на англійській мові, тобто неправда. І після цього нам залишається лише зберегти. І нам тут написали, що треба перезавантажити нашу програму. Тобто перезавантажуємо її і одразу після цього можемо заново увімкнути. Вона загрузиться і після цього затримок ви вже не побачите. Все буде добре синхронізовано і ваша проблема вже буде вирішена. Можете перевірити це особисто. Я впевнений, що ваша проблема вирішена, як і моя. Я довго не міг знайти це вирішення, але знайшов і вирішив з вами поділитися. Якщо проблему вашу вирішили, будь ласка, поставте лайк під цим відео, якщо не підписані, підписуйтесь, пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, або будь-що інше можете писати у коментарях. З вами був Олександр Тіка, до скорих зустрічей, усім па-па!